Вітаю в ефірі «Тема дня». Станом на 10 ранку 30 квітня на Миколаївщині 126 підтверджених випадків захворювання на коронавірус. Шестеро додалися за минулу добу. П'ятеро від початку пандемії на Миколаївщині одужали, двоє тих, хто захворів, померли. І до сьогоднішньої теми. Питання діяльності підприємства морогосподарського комплексу України в умовах пандемії була присвячена онлайн-конференція, організована 29 квітня інформаційною агенцією «Морські бізнес-новини України». Назва конференції – «Морська галузь України і пандемія. Виклики і можливості». Отже, про те, як пандемія вплинула на морську галузь України, чи може допомогти підприємствам морогосподарського комплексу, що може допомогти підприємствам морогосподарського комплексу не постраждати від карантину і глобальної економічної кризи, говоримо з нашим сьогоднішнім гостем, організатор онлайн-форуму і директор інформаційної агенції «Морські бізнес-новини» Олександр Георгієв. Вітаю. Добрий день. Ну, Олександре, по-перше, чому взагалі виникла ідея провести такий онлайн-форум? І у вас на сайті, на сторінках в соцмережах вказано, що він перший онлайн-форум морської галузі. Тобто, нічого подібного раніше не було? Ну, подібне було, просто в онлайні не було. Фактично, в Одесі є така вже традиція, щорічно в травні місяці збираються фахівці портової сфери морогосподарського комплексу. Традиційно там відбувається десь близько 5-8 заходів. Як правило, це конференції або виставки, або ще щось. Ну, там, цього року всі ці заходи було відмінено, тому, власне, ми і виступили з такою ініціативою, як проведення цього форуму. А як альтернатива, власне, тому, що було втрачено, і, ну, все ж таки, по рівню фаховості та експертизи, такі заходи необхідні, тому що, ну, вони, так мовити, дають владі зрозуміти, як саме галузь оцінює там ті чи інші ініціативи. Скільки було учасників цього форуму і наскільки вони легко погоджувалися, наскільки це для них було цікаво? Ну, порядка 20 спікерів було і десь 128 учасників, які просто зареєструвалися для того, щоб мати можливість задавати питання. Угу. Ну, по факту десь на сьогоднішній день порядка 1500 глядачів. Ну, переглядів цього форуму. Я маю на увазі учасники, ті, хто виступали. Наскільки це для них було цікаво? Чи доводилось їх умовляти, чи вони самі погоджували? Дуже по-різному. Насправді, ті, хто розумів технологію, вони, ну, швидко погоджувалися. І фактично 3 чи 4 спікери у нас взагалі виступали з мобільного телефону. Тобто, ну, маючи відповідне там розуміння, як це працює, ну, достатньо, ну, і якість була, і швидкість включення, і таке інше. Більше того, частину спікерів ми за десь місяць попередньо відзняли в форматі інтерв'ю. Тобто ми вже знали, ну, там пройшли певний такий етап підготовки спікерів. Вони вже розуміли, де їм сидіти, як їм сидіти, яке там програмне забезпечення використовувати, і таке інше. Частину довелося вмовляти, на пальцях пояснювати, як це буде працювати. Ну, це технічні питання. Що основне ви для себе винесли з цього форуму? Давайте почнемо з цього. Що стало для вас головним результатом чи головною новиною? По-перше, ну, ми трохи ризикували, тому що не зрозуміло було, як взагалі люди до цієї ініціативи поставляться. І, ну, коли вже було зрозуміло, що нас дивляться там більше сотні людей онлайн, то стало зрозуміло, що, ну, ми на правильному шляху. Фактично, ну, це, мабуть, основне відкриття, що на сьогоднішній день це, ну, є востребованим суспільством такий формат. Ну і, власне, те, що фактично з перших днів ми якось там стали майже міжнародними, тому що багато тих, хто реєстрували з інших країн. Тобто, як правило, це компанії, які або мають справу з портами України, або відправляють свої вантажі через порти України, або там якось забезпечують логістику. Ну, тоді давайте ближче до змісту все ж таки, і будемо якісь новини, можливо, отримувати в процесі нашої бесіди.
Серед учасників був голова адміністрації морських портів України Олександр Голодницький, який говорив, зокрема, про нову, поки що не, наскільки я зрозумів, задіяну концепцію формування портових зборів. Так? І саме портовим зборам була присвячена значна частина форуму, те, що я встиг продивитися. Давайте послухаємо Олександра Голодницького, і потім ще будуть коментарі, будь ласка. Это как бы уход от двух причальных сборов к одному причальному сбору. Это изменение термина инвестиционная составляющая как ну, такого непонятного и даже где-то загрозливого в отношении бизнеса и использования термина рентабельность и норматив рентабельности. Момент третий – это, ну, на мой взгляд, очевидная вещь, которая вместе с тем до сих пор как-то ну, как бы не рассматривалась, что методика портовых сборов может иметь право на жизнь только при полной и абсолютной синхронизации еще с одним, по сути, двумя документами. Это порядком справляння портових зборів і порядком обліку та використання, або, як його прийнято вважати, порядком цільового використання портових зборів. Порядок цільового використання портових зборів і іменно ці два проекти, порядок справляння обліку використання портових зборів і методика розрахунку ставок, і опубліковано в апрелі на сайті МІУ. Олександр Голодницький щойно говорив про те, що нового в новій концепції. Ви його, до речі, писали раніше, чи це був онлайн? Це був онлайн. Тобто свіжа інформація. Як відреагували? Я не міг переглянути всіх виступаючих. Як відреагували портовики практики? Ми потім дамо пару коментарів, але так, стисло. На сьогоднішній день є дві такі позиції з цього приводу. Одна позиція про те, що треба знижувати портові збори, аби збільшився експорт і таким чином підтримати експортерів. Ті експортери, які власне займаються експортом українських вантажів, які виступали у нас на форумі, здебільшого говорили про те, що це ніяк не вплине на рівень експорту, тому що все, що ми виробляємо, все і експортуємо. Тобто ніякі там портові збори суттєвої різниці не мають. Але є інше питання, це приведення портових зборів у відповідність до, так мовити, конкурентних якихось тарифів. Тому що на сьогоднішній день певні порти, які однакові, є розбіжність у цих портових зборах майже в півтори рази. Ми зараз не говоримо про Миколаїв, де там є канал, там тощо. Ми зараз там про порти там Одеса, Чорноморськ та інші. І це теж було проблема, ну, так мовити, питання основне форуму, як ця методика буде працювати і чи, ну, як вона вплине там на показники саме цих портів у цифрах. На жаль, поки що і АМПУ не може сказати, які тарифи будуть насправді у портах. Ця методика готувалася задовго до пандемії і якісь зміни вносились в цей документ після початку разів, карантину? Наскільки я знаю, це вже сьома версія. Ну, Голодницький казав, що сьома редакція, так. Так, зміни вносились, але трошки незрозуміло, ну, це так мовити... Там... Мені, зміни пов'язані з карантином, з пандемією? Ні, змін тобто... пов'язані з карантином немає. Це плановий документ, який зараз просто, він, ну, так мовити, завершився і вноситься вже на обговорення. Раз, послухаємо коментар директора судноплавної компанії Андрія Кузьменка. Він, як і інші, до речі, портовики, кого я встиг побачити, критикує дії адміністрації морських портів. Послухаємо. Это документ, это идеальная хотелка, чтобы у МПУ все было, и им за это ничего не было. Да? То есть, когда собирается гигантский объем денег, затем в первую очередь, и это святое, эти деньги проедаются самой организацией, которая их должна собирать. После этого уже там 90%, 70%, 50% уходит в бюджет, ну а на оставшиеся деньги эта организация, соответственно, сокрушенно разводит руками и говорит, ну извините, пожалуйста, у нас ничего не хватило, ни там что-то дно углубить, ни что-то построить и провести какие-то другие инвестиции. И вот это основной и принципиальный момент. То есть
если мы еще вспомним, что украинские портовые сборы самые высокие в мире, и таким образом тех денег, которых хватает портам Турции, которых хватает портам Греции, портам Румынии, любой другой страны и на развитие, и на содержание своих организаций, и тому же Роттердаму, о котором говорил Александр Григорьевич, внезапно вот украинской администрации морских портов недостаточно ни для нормальной работы, ни для переезда в свой прекрасный чудесный офис, ни для поддержания безумного штата, ни для там командировок, ни для всего прочего. Це, можливо, той самий момент, коли цікаво було б побачити дискусію, так, тобто відповіді голови АМПУ, але я так зрозумів, що всі виступали по черзі. Насправді це, скоріше, закиди були до попереднього голови АМПУ, тому що Гладницький не так давно почав цю посаду займати, тому тут, власне, я не знаю, за що він має виправдовуватися. Це про структуру, справа не в виправдовуванні, а в тому, чи планують вони щось змінити в цій системі. Так. Це питання відкрите. Ще один коментар від екс-заступника голови АМПУ України, нині генерального директора консалтингової компанії Юрія Васькова. Моє, опять же, суб'єктивне мнение, що существующая величина портових зборів мінімально влияє на експорт і імпорт. Ну, во-первых, потому что их уже один раз снижали. Да, они выше, если их сравнивать с какими-то зарубежными странами и портами, которые для нас совершенно не конкуренты. Они выше. Но если мы посмотрим, какие расходы несет экспортер и импортер в пересчете на одну тонну груза, и официальные, и неофициальные, связанные с различными искусственными преградами всех существующих сегодня государственных служб, то эти расходы, они в разы выше, чем портовые сборы, которые являются единственным источником, напомню, поддержання портової інфраструктури. Юрій Васьков, який, до речі, як ви мені, Олександре, нагадали, був ще й заступником міністра інфраструктури, щойно говорив про те, що портові збори – це не основна стаття витрат, скажімо так, імпортерів-експортерів, тому що офіційно і неофіційно їм доводиться платити набагато більше. Чи йшлося ще про корупційні прояви в морській галузі під час онлайн-конференції, ну, і онлайн-форумаж? Насправді йшлося. Чому? Тому що корупція в українських портах, вона призводить до того, що фактично частина вантажів на сьогоднішній день йде в обіход України через порти Польщі, а потім вантажиться на вантажівки. А корупція – причина цього? Знову, звичайно. І знову завозять їх до України вже через, ну, крюк через всю Європу. Чому? Тому що насправді так логістичні компанії можуть прогнозувати якісь строки. У нас же прогнозувати ці строки майже неможливо. Тобто можна прогнозувати тільки до порту. Якщо в порту вантаж вивантажується, то починається там митниця, починаються суди, починається корупція. І що буде з вантажем? Ну, насправді таке питання, яке ніхто не знає, або періодично там якісь складнощі виникають. Періодично, ви знаєте, там, що екологи там судна якісь там, ну, не пускають, або ще щось відбувається. Ну, це все призводить до того, що поступово ми втрачаємо певні, ну, привабливість, саме як держава, яка може забезпечувати вихід до моря. Тобто тих, хто бажає заробити на пустому місці, все ще багато і в цій сфері? Ну, насправді дуже багато, і ну, для цього сприяють, по-перше, державні організації. Тобто в приватних компаніях. А тут... Це багато контролю? Ні. Ну, просто якщо у тебе є зарплата там будь-яка, і ти там знаєш, що ти прийшов. В принципі, стан. Стан, так. Державних службовців. У нас виступало дуже багато саме власників приватних терміналів, яких корупції немає. У них є тариф, який вони надають свої послуги, а корупційна складова – це вже не до них. Тому, ну, вони, як люди, які мають цей досвід, беззаперечно з цим, ну, говорять про це, борються з цим і таке інше. Ну, ми зараз говоримо про речі, які розтягнені в часі, скажімо так, перманентні, а все ж таки, і це основна тема була форуму, як вплинула пандемія на морську галузь, що відзначали в першу чергу, мінуси, можливо, є якісь плюси?
Ну, якщо дивитись на експорт та імпорт, то статистично там суттєвих якихось коливань немає. Тобто, як ішов експорт там українського там зерна, так він іде. Є певні зміни, які пов'язані зі складнощами для судноплавства. Тобто є проблеми зі зміною екіпажів моряків, які фактично там вже третій місяць не можуть там потрапити додому або потрапити на судна на роботу. Є проблеми крюїнгових компаній. Майже повністю знищена круїзна галузь. Можуть бути також ще пов'язані проблеми, ну, з тим, що закриті кордони. Знову ж таки, дуже багато перевізників на сьогоднішній день так чи інакше згортають свою діяльність. І ті судноплавні компанії, які в нас виступали, про це казали, що вони готуються до суттєвих скорочень. Ну, це такі основні моменти. Ну і по-друге, саме карантин і ті карантинні заходи, які були введені Україною, вони суттєво не впливають на суднопласта. Тобто можемо сказати, що галузь поки що нормально це переживає, крім суміжних галузей, які суттєво постраждають. Ну а щодо можливостей або, скажімо так, нових напрямків для розвитку галузі? Нових напрямків для розвитку. Ну, тут, розумієте, багато таких нюансів, які залежать від кон'юнктури світової. Наприклад, якщо в Україні там у світі падають ціни на пальне, зрозуміло, що там буде зниження цін на там біодизель, наприклад. Але знижуються ціни на пальне, тому що, в принципі, попит слабше. Зниження цін на біодизель – це зниження цін на рапс український. Відповідно, що буде з цінами на рапс цього року і як він буде експортувати з України, за якими цінами – це вже питання суттєве, воно вплине. Але, знову ж таки, ми зсередини з України на це вплинути ніяк не можемо. Тобто, інше питання – транзит. Тобто вантажі, які потрапляють в Україну, а потім відправляються до іншої країни, як там білоруська нафта, яку вони там закуповують, або там контейнери. Тут є безумовний вплив. Вплив виражається в першу чергу в тому, що знижується попит. Наприклад, українські контейнери компанії фіксують те, що, скоріше за все, їм доведеться якось там коригувати свої ставки і кількість пароплавів, тому що попит на певні категорії товарів у зв'язку з карантином суттєво знизився. Ну і ви знаєте, там ринки закриті, сьомий кілометр в Одесі, він не зрозуміло, як буде працювати і який буде попит. Знову ж таки, попит формує. Ви знову говорите про наслідки, зрозуміло, пандемії, а все ж таки, чи йшлося під час онлайн-форуму про нові напрямки роботи морської галузі чи адміністрації морських портів? Чи портовики, можливо, на цьому акцентували? Ну, по-перше, це... Що в нинішніх умовах, можливо, для того, щоб покращити і стан, і матеріальний стан? По-перше, це дерегуляція. Тому що багато дуже речей, які до карантину, вони, якби, так мовити, висіли їх там, можна зробити, можна не зробити. Зараз зрозуміло, що це треба робити. Треба спрощувати подачу документів, треба спрощувати там певні бюрократичні процедури, треба надати більше можливості портам для прийняття власних господарських рішень. І карантин до цього, власне, підштовхує. Ці теми багато обговорювалися на форумі. Також обговорювалися теми, власне, навчання, дипломування та сертифікації моряків, тому що з початком карантину це все зупинено. Знову ж таки, є і певні ініціативи з того, щоб зробити, наприклад, там електронний кабінет моряка та якісь там ЦНАПи, щоб надавали ці послуги. Але це поки що на рівні проєктів, але радує вже те, що галузь на ці виклики старається відповідати достатньо швидко і оперативно. Ще один з напрямків, котрий обговорився під час вашого форуму, це суднобудування. Ну, логічно, для Миколаєва, для Миколаївської агенції інформаційної. Ось що з приводу суднобудування, деякі, принаймні, тези, про що говорив президент Асоціації суднобудівників «Укрсудпром» Віктор Лисицький. У
почитаємо цей досвід і спробуємо все ж таки зробити так, щоб суднобудівники були самі надзвичайно зацікавлені у бути активними учасниками всіх в цих доволі складних схемах, починаючи від схеми використання, скажімо, коштів для кредитування експорту. У нас же така біда. Ми, можливо, чи не єдина країна, в котрої немає експортно-кредитної агенції. Нема. Це взагалі, знаєте, курям насміх. Більш-менш помітні країни всі в світі мають спеціальні органи, які, скажімо так, контролюють і впроваджують контроль фінансового кредитування експорту. Морська доктрина, у нас є офіційний документ. І на основі морської доктрини ми розробили наш законопроект, який передбачає цілу систему заходів з тим, щоб все ж таки такими виробити і запустити в експлуатацію такі фінансові інструменти, які насправді радикально поліпшать фінансування нашого всього суднобудівного, а я б сказав би так, морського комплексу. Я хочу нагадати такий момент, не всі, напевно, про це знають, але 5 років з кінця 2000 року, фактично, по 2005 рік, у нас працювала система такої підтримки по суднобудуванню. За цей час експорт, я закінчую, за цей час експорт продукції суднобудування виріс з 40 мільйонів доларів, це був 2000 рік, виріс до 245 мільйонів доларів, це був 2003 рік. Був такий період, дійсно, коли державна підтримка суднобудування давала відчутні результати. Що ще говорили про перспективи суднобудування? Ну і Миколаю, звісно, в першу чергу. З цікавих тенденцій це те, що там був ще один виступаючий, заступник Віктора Івановича. З його доповіді виходить так, що темпи зростання суднобудування на інших підприємствах, вони доволі суттєві. І навіть з'явилися нові суднобудівні потужності в Україні. Не в Миколаєві. Тобто, стан миколаївських підприємств і, власне, там ситуація з океаном призвели до того, що просто миколаївські корабели почали будувати суднобудівні потужності в інших містах. І темпи там доволі цікаві, вони зростають і по кількості робітників, яких наймають, і по обсягам. В інших містах України чи за кордоном? Так, в інших містах України. Угу. Херсон? Херсон? Ні, Ізмаїл. Ізмаїл, Азовськ, Маріуполь, тобто, ті міста, які ніколи там суттєвим якимось не займалися. Так, це пропагани, а щось оптимістичне. Це добре. Тобто, галузь все ж таки живе, а в Миколаєві є що чекати? 30 секунд. В Миколаєві, звичайно, очікуємо на те, що запрацює завод «Океан». Вже перші успіхи є, так. Очікуємо і надалі на зростання. Був ще у нас виступаючий директор «Югсудоремонт», який теж там все ще пропонують нові технології, нові рішення, і певні обсяги цікаві роблять. І в період кризи, навіть і пандемії, збільшують чисельність робітників. На сьогоднішній день це насправді основний показник, скільки людей підприємство бере на роботу в суднобудуванні. Дякую, Олександре. Все ж таки є оптимістична нота в фіналі. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.